У столиці відбулося заняття велосипедної школи. Вона зібрала десятки киян, які надають перевагу двоколісному транспорту. Прохід навчань у сюжеті Гліба Гаврилова. На піску велосипед заносить взагалі на ура. Від самого ранку зі своїми залізними кіньми охочі більше дізнатися про безпеку руху у мегаполісі прийшли на заняття велошколи. Майстер-класи провели одразу у трьох районах Києва. Велошкола спрямована на те, щоб навчити людей в Києві, велосипедистів, їздити дорогами Києва безпечно на велосипеді. Навчити їх правилам, показати їм, щоб вони спробували власне ці правила використати на практиці. Спочатку теоретична частина із основами правил дорожнього руху для велосипедистів. Далі – практичний маршрут. Для того, щоб закріпити вже на практиці ті правила, які ми вивчили. Тобто ми виїжджаємо на дорозі і вже на практиці на дорозі розбираємо кожний знак і те, яким чином ми повинні діяти на тому чи іншому перехресті, наприклад. Наталя прийшла на заняття вперше. Двоколісник купили нещодавно, тож хочу отримати поради досвідчених велосипедистів. Я вообще ролер, 11 лет. Я катаю по городу, то есть знаю правила дорожного движения, но мне важно понимать правила на велосипеде, потому что это уже транспортное средство, выезжать на дороге, и надо знать, как себя вести. А ось Людмила на занятті вже не вперше. Каже, це можливість знайти нових друзів. Ровно год назад я прийшла на велошколу, там, де все показали, розказали, об'яснили самые опасные моменты, потом потихонечку стала їздити. Сьогодні я с подругой, которая не катается. Мы сюда доехали, тоже привела ее послушать. Тут уже и друзья есть, как бы, и компания своя. Наступні навчання велосипедної школи вже влітку. Організатори сподіваються, до літніх майстер-класів долучаться ще більше охочих. Гліб Гаврилов, Максим Чеблін, новини телеканал Інтер.